кінцева редакція буде готова мінімум через тиждень, і тоді все експертне середовище може давати оцінки. Тому я попросив би зараз всіх утриматися від введення в оману засоби масової інформації, суспільство, тому що ми дуже багато під час прийняття в другому читанні законопроєктів змінилося. Що я маю на увазі? Ви знаєте, що кодекс побудований з 4 книг. Перша – загальні терміни і поняття. Друга – це питання банкрутства юридичних осіб. Дуже суттєво скорочені терміни, дуже спрощені процедури, врегульовані дуже багато розбіжностей, які були в чинному українському законодавстві. Третя книга – це самоврядування арбітражних керуючих. Ми зробили безпрецедентні речі. В Україні буде діяти одна самоврядна організація, і самі арбітражні керуючі, які будуть всі членами без винятку цієї самоврядної організації, зроблять для себе кодекс етики, професійності, вони будуть себе контролювати. Тобто ми отримаємо професіоналізм, чесність в роботі арбітражних керуючих. Так само паралельно ми дали мотивацію для арбітражних керуючих робити швидко, якісно свою роботу. Четверта книга – це питання, зв'язані того, чого взагалі не було в українському законодавстві, це банкрутство фізичних осіб. Тут увага! Основне, що ви повинні на сьогоднішній момент знати, а коли текст закону я підпишу вже кінцеву редакцію «Чистовик», ви побачите там дуже багато міжнародних, таких європейських чинних норм. Але саме основне, що я хотів би повідомити, що тільки боржник, тільки фізична особа за своїм власним бажанням, своєї доброї волі зможе розпочати процедуру банкрутства фізичної особи. Ні жоден кредитор не може і не буде мати права почати цю процедуру. Виключно тільки боржник. Якщо він захоче очистити свою кредитну історію, він може цим інструментом скористатися. Друге питання. З приводу того, що можлива ситуація, спекуляції, які вже на сьогоднішній день є, що людину можуть виселити з домівки, що й неї можуть все забрати. Це абсолютна нісенітниця. В тексті кінцевому законопроекту ви побачите, що ми захистили фізичних осіб і в плані необхідного житла для забезпечення власних потреб, членів сім'ї і так далі. Наближені особи дається дуже в законодавстві визначення, щоб навіть такі боржники, то що бояться зараз кредитори, що ми дамо можливість уникнути від погашення зобов'язань. Цього не буде, будуть дуже якісні європейські механізми, які будуть забезпечувати і права кредиторів. Що стосується валюти, зараз величезні спекуляції, ми теж це передбачили, коли починається процедура, ніяких валютних ризиків не буде. Це все буде переводитися на момент оформлення цих договорів і початку процедур в національній валюті в гривні. Тобто там дуже-дуже 700 сторінок тексту. Я дуже прошу всіх прочитати кінцевий варіант, який стане тілом закону, і якщо в когось після цього ще залишаться певні зауваження чи якісь незадоволення, от тоді ми професійно подискутуємо. Тому що все, що зараз відбувається в просторі інформаційному, чесно, не то що смішно, образливо, там цього всього немає. Люди непрофесійно коментують якісь всякі речі, лякають, не знаю, самі себе чи когось. Тому я дуже прошу, ми всіх вітаю з перемогою. Україна отримала надзвичайно важливий закон, надзвичайно важлива реформа. Світовий банк в наступному році, це я думаю, вони засідають в травні місяці, ми отримаємо офіційне рішення Світового банку, і Україна отримає своє достойне місце в рейтингу Світового банку легкості ведення бізнесу.